Великий тиждень у традиції візантійського обряду починається із суботи Святого Лазаря. Це дуже гарний уривок у Святому Письмі, і для Великого тижня він знаковий тим, що він до певної міри цей Великий тиждень в собі одному поєднує, бо ім'я Лазар в перекладі з єврейської означає «Господь моя надія» і окреслює самого Ісуса Христа. Лазар, так само, як і Ісус Христос перед своїм розп'яттям, не дочекався відповіді від Господа. Ісус Христос запізнюється до того, щоб прийти і його воскресити чи зцілити навіть. Лазаря оплакують його сестри. З Христа до певної міри глузують люди, які кажуть, він зціляв сліпих і глухих, і кривих, а свого друга зцілити не може. Але мене особисто в цій розповіді зачіпають декілька деталей, на які я би хотів звернути увагу. Христос, коли приходить воскресити Лазаря, постійно вказує на людей. Він каже, покажіть, де ви його поклали. Він плаче над Лазаром. Він просить людей відкотити гріб. Він просить людей розв'язати цього Лазаря, щоб він міг ходити. І це, до певної міри, є вказівка на те, як нам ставитися до нашого духовного життя. І ми мусимо бути не лише споглядачами, але діячами божественної історії спасіння. Участь в Воскресінні Христовому, участь в Його страстях, терпінні і розп'ятті мусить бути частиною нашого життя. Ми маємо допомагати Христові проходити Його дорогу страсного життя, розп'яття, погребення, воскресіння, вознесіння, праворуч сидіння і всього того, що пов'язане із історією спасіння для людства. Люди надзвичайно важливі в історії Господа і Його сотворіння. Передвідаючи все, як отворець, промовив Єси у Вифанії учням своїм. Друг наш Лазар заснув днесь. І знаючи відповідь, запитав Єси, де поклали ви його? І отцеві помолився, прослізившись як людина. Тим той, кликнувши того, кого любив, воскресив Єси з аду Господи, чотириденного Лазаря. Через те взиваємо до тебе, прийми, Христе Боже, тих, що наважуються хвалу тобі приносити, і удостой усіх слави твоєї.